вас на телеканалі «Миколаїв» на годинку 8 ранку, тож телевізійні новини «Миколаївщини» продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до новин. За дорученням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана в Україні тривають перевірки пожежних систем в місцях масового перебування людей. Поштовхом до цього стала трагедія у російському місті Кемерово. Сьогодні інспекція перевірила один з миколаївських торгівельних центрів. Як на тривогу відреагували відвідувачі та персонал магазину, а також чи всі засоби гасіння пожежі є в закладі, дізнавалась Валентина Гурова. Систему оповіщення в торговельному центрі запустили штучно. Протягом 2 хвилин з зали вийшли всі клієнти. Всі двері при цьому відчинилися автоматично. Тетяна Романова під час евакуації була в приміщенні. Почувши оголошення про пожежу, разом з усіма вийшла на вулицю. Жінка розповідає, в цьому магазині буває часто. Проте раніше навіть не думала про свої дії у надзвичайній ситуації. Ні, це наша халатність. Ні, це наша недбалість. Ну, не знаю. Молодці, спрацювали, напевно, добре. Цілком позитивно, тому що після тієї біди в Кемеровому, звичайно, молодці, що проводять такі акції. Правильно робити. Безпека понад усе. В закладі, крім функції оповіщення, активні дві системи пожежогасіння – локальна і глобальна. При спрацюванні цього датчика система розуміє, що більш серйозна загроза, і включається друга система, яка розділяє зал на дві частини, відокремлює, локалізує пожежу такою суцільною водяною стіною. Тож, у випадку сильної пожежі торговельну площу, а це приблизно 7 тисяч квадратних метрів, зальє водою до 20 сантиметрів. В продовження перевірки розгорнули пожежні рукава, проте вони не витримали натиску води та вирвались. Як пояснив директор торговельного центру, засоби пожежогасіння, а саме рукава, щоквартально здають на перевірку та сертифікацію. Тож, в тому, що так вийшло, провини закладу не вбачає. У будь-якому випадку ми, звісно, замінимо всі. Ми навіть подумаємо про те, щоб знайти, можливо, гідранти більш високого класу, промислового, які використовуються не в приміщеннях, а які використовують, можливо, в пожежних машинах. Проконсультуємося з ДСНС, які аналоги більш серйозні. Як запевнив директор торговельного центру «Метро» Тимур Цасідзе, недоліки з гідрантами обов'язково усунуть, а в іншому готові гарантувати безпеку для своїх клієнтів. У разі виникнення якихось екстрених ситуацій, персонал магазину достатньо компетентний, щоб евакуювати всіх своєчасно і забезпечити безпеку в першу чергу людей. По завершенні перевірки інспектор зробив висновки. Як показали результати, системи в цілому справні. Питання до їх працездатності, в принципі, як такових, глобальних немає. Всі вони спрацювали. Перевірки будуть проводитись принципово, і всі заходи, які будуть вигадані, будуть запропоновані відповідними документами. Протягом 2 місяців інспектори Державної служби з надзвичайних ситуацій перевірять понад 1200 закладів. Серед них – торговельні, розважальні центри, школи, дитячі садочки та інші. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині стартувала всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Всі зібрані кошти передадуть лор-відділенню обласної дитячої клінічної лікарні. Вже 13-й рік поспіль Миколаївська область долучається до акції «Серце до серця». Волонтери ходитимуть зі скринькою та збиратимуть гроші у громадських місцях. Також бокси стоятимуть у магазинах та кафе. Миколаїв приклав 1000 таких скриньок, 1000 до них ідентифікаторів, адже кожна скринька має свій номер, який приписується на ідентифікатор, і цей ідентифікатор закріплений за особистістю. Кожен, хто зробив внесок у скриньку, отримує наліпку «Сердечко». Коли людини кидатимуть, неважливо, монетку чи купюру, ми будемо давати таке сердечко. Таким чином, по факту, людина долучилась до цієї акції. Гроші збиратимуть для лор-відділення обласної дитячої клінічної лікарні. Там на обліку у сурдолога перебуває 300 дітей з вадами слуху. 10 тисяч євро потрібні для придбання діагностичного апарату, яким обстежуватимуть таких пацієнтів. Для определення
Для визначення захворювань з втратою чи постійною втратою, чи тимчасовою втратою потрібен апарат. Це імпендансометр, який показує, що відбувається з барабанною перетинкою, що відбувається з барабанною порожниною, які там патології. Можна відновити слух чи ні? Можна відновити слух чи ні? Триватиме акція до 22 квітня. Минулого року вдалося зібрати 194 тисячі гривень. Їх передали офтальмологічні лікарні. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершуємо. Зустрінемось менш ніж за півгодини. Залишайтесь з нами.